Президент Украины Петр Порошенко раскритиковал работу Совета Безопасности ООН, обвинив организацию в неспособности обеспечить мир в Сирии и Украине. Он предложил отменить право вето в принятии решений. Порошенко подчеркнул, что Россия применяет в Сирии ту же тактику, что и в Украине, поддерживает усиление боевых действий, чтобы потом выступить посредником в конфликте и диктовать собственные условия. Рада безпеки ООН не змогла забезпечити мир і безпеку у Сирії. Це підриває усі її основи. Недостатні дії цього органу щодо конфлікту в Україні й окупації Криму. Право вето не має блокувати дії Ради безпеки, коли це стосується кровопролитних конфліктів. Ми маємо усунути таку перешкоду, аби Рада безпеки працювала ефективно.